Біля управління патрульної поліції збираються діти. Це вихованці дитячого будинку «Надія» прийшли до патрульних гостей. Копи ведуть дітей у приміщення. Екскурсія починається з ІТ-відділу. Тут правоохоронці перед виїздом отримують технічні пристрої, потрібні їм для роботи. Це рація, планшети, відеорегістратори. Як все працює, діти перевіряють самі. Нажимаєш, відповідаєш. На зв'язі. На зв'язі. Спроси, як діла? Як діла? Нормально. Ось це, на перший погляд, звичайний планшет, але там міститься уся база даних про правопорушників та зареєстровані у місті автівки. З ним поліцейський може прямо на місці дізнатися інформацію про затриманого. Екіпаж в режимі патрулювання може побачити сусідні екіпажі на своєму районі в режимі онлайн. Ця карта відображає передвіження, местонахождення, зайнят екіпаж заданням або не зайнят, а також требується йому допомога або ні. Далі правоохоронці з дітьми переходять до іншого відділу. Тут займаються координацією екіпажів, які прямо зараз патрулюють вулиці міста. Чергові слідкують за маршрутом патруля та викликами, що надходять. Сюди стікається весь радіоефір екіпажів, які зараз несуть службу, дану дневну зміну. Одні ребята приїжджають, міняються і одразу виїжджають на ночну зміну, другі. Тобто у нас, як бачите, робота у нас 24 години в сутки, не перериваючись. Після екскурсії по робочим кабінетам на юних відвідувачів чекав ще один сюрприз – мультфільм про роботів-поліцейських. Діти дивилися мультик «На минаючі солодощі» у поліції, кажуть, такий захід для малечі влаштовують не вперше. Ребенок – це ребенок, у нього восприятие ще все широко відкритими очима. Соответственно, в першу чергу показали наш IT-відділ, які гаджети применяють поліцейські в своєму, так сказати, на службі. Ну, вначале вони нам говорили, що взагалі всі стануть поліцейськими. Но, естественно, время идет, все меняется. Я надеюсь, кто-то из них действительно придет в наши ряды. Самі юні відвідувачі кажуть, завдяки екскурсії в них змінилось уявлення про те, яким повинен бути справжній поліцейський. Который не только следит за порядком, а й помогает и обычным людям, которые нуждаются, бабушку через дорогу перевести. Поліцейські это, ну, они не специальные там большие личности, а обычные люди. Они тоже и плачут, и радуются. І переживають. Екскурсія тривала близько години. Наостанок дітям показали справжній патрульний автомобіль. Леонід Остапенко, Анастасія Сімова, Віталій Швець, телеканал Z.